Вітаю, це новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Ще троє здорові. Загалом на Дніпропетровщині коронавірусну недугу вже подолали 16 людей. Костюми біозахисту, маски та бахіли. Лікарні Дніпропетровщини отримали чергову партію медичного вантажу зі столиці. На Дніпропетровщині триває ремонт найбільш проблемної траси регіону – Дніпро-Нікополь. У планах на 2020 рік відремонтувати понад 20 кілометрів шляху. Дніпро перетворюється на місто-сад. Цьогоріч на вулицях планують висадити 65 тисяч квітів. І тепер про ці та інші події більш докладно. Ще троє здорові. Загалом на Дніпропетровщині коронавірусну недугу вже подолали 16 людей, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Серед тих, хто одужав – мешканці Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Новомосковська, Першотравенська і Нікополя. Ще майже 80 жителів регіону зараз очікують результатів ПЛР-дослідження. В регіоні на коронавірус вже обстежили понад 5 тисяч людей і кожного дня додатково обстежується близько 200-300 осіб. Лабораторно підтвердили загалом по області 318 випадків на COVID-19, найбільше у Підгородньому, Дніпрі, Кривому Розі, Першотравенську. Вже 16 мешканців області одужали від COVID-19. Від повторного зараження коронавірусом не захищені. Про це заявили у Всесвітній організації охорони здоров'я. Хоча в більшості випадків люди, які одужали, мають антитіла до COVID-19. Однак жодне з досліджень не підтвердило наявність імунітету до подальшого інфікування. Тож медики наголошують, заразитися повторно цілком реально. Щоправда, хвороба протікатиме значно легше. Стійкого імунітету після перенесеної інфекції COVID-19 нет. Імунітет розвивається тільки 30% пацієнтів. Говорить, що 70% переболівших можуть переболіти ще. Температурний скринінг на в'їздах до Дніпра. На 5 блокпостах, які облаштовані поблизу міста, чергують поліціянти, рятувальники та медики. Зокрема, фахівці в білих халатах перевіряють температуру водіїв і пасажирів, які в'їжджають до Дніпра. Насамперед звертають увагу на автівки з інших регіонів та якщо в салоні чимало людей. Працюють медики у спеціальних захисних костюмах, окулярах і масках. Температура должна быть не выше 37,5, тогда мы впускаем в город. Если 37,5 температура на нашем температурном датчике, ну тогда мы вызываем бригаду, которая берет уже мазки, которые делают пробы и обрабатываем транспортное средство. У нас обрабатывается ДС-средством, который проводит это все представители МЧС. Костюми біозахисту, маски та бахіли. Дніпропетровщина отримала чергову партію медичного вантажу з Києва. Засоби індивідуального захисту передали для лікарів регіону благодійні фонди. У коробках понад 3 тисячі костюмів біозахисту, майже 5 тисяч масок, а також бахіли. Свою партію вантажу вже отримала обласна лікарня імені Мечникова. Решту розподілять серед госпітальних баз та бригад екстреної медичної допомоги регіону. Мы получаем еще дополнительные мониторы и специальные маски, и специальные защитные средства, которые позволят нам беспрепятственно заходить к инфицированным больным и оказывать им помощь в самых-самых сложных ситуациях. До 11 травня кардинальних змін у роботі спецтранспорту Дніпра не буде, повідомили у профільному департаменті міськради. Однак транспортники щотижня моніторять пасажиропотік і коректують графік роботи. Зокрема, додали ще один ранковий рейс 15-го трамвая та збільшили кількість вагонів у трамваї номер 12. Відбулися зміни і на автобусних маршрутах. На 62-му зменшили інтервал руху в години пік, а на 21-му –
маршрутку замінили на великий автобус. 12-й тролейбусний маршрут не скасували, а скоротили до кільця на Космічній через ремонт підстанції. А ділянку з 5-ї Перемоги до площі Соборної закрили 20-ми тролейбусами на автономному ходу. Участок от кольца вулиці Космічної до 5-ї Побєди на даний момент обесточен. И это связано непосредственно с капитальным ремонтом тяговой подстанции номер 17, которую необходимо выполнить в рамках реализации проекта продления электробуса или там, продления троллейбусной линии на жилмассив Приднепровск. То есть таким образом троллейбус будет двигаться не менее 5 месяцев. Купують ліки та доставляють безкоштовні продуктові набори. У Волоському всією громадою піклуються про тих, хто потребує цього найбільше. Літні самотні мешканці і багатодітні родини не залишилися сам на сам з карантином. Пережити скруту їм допомагають односельчани. Як живе село на карантині, бачили журналісти відкритого. Сир, смаколики, фрукти – такі набори до свят отримали у Волоському найбільш вразливі категорії населення – літні люди, багатодітні та малозабезпечені родини. Розвозили презенти по селу волонтери. Допомогти зголосилися кілька десятків місцевих жителів. Серед них і Леонід. Каже, доставив на подвір'я односельцям 35 посилок. Дуже приємно робити людям добро. І в нас люди прості, вони не дуже розбалувані, будемо так говорити. І їм не скільки був той подарунок, який в середині, скільки уваги. І в деяких людей сльози на очах виступали за те, що от їх, за їх не забули, що їх пам'ять. Пані Лариса – одна з тих, хто отримав святковий подарунок. Розповідає, не зможе посмакувати всім, що є у наборі. Через недугу доводиться утримуватися від солодощів. Однак їй було дуже приємно, що громада про неї дбає. Хоч я і діабетик, я його не можу їсти, але мені дуже було приємно. Настоящий був праздник. Что нас, как говорится, не оставили. Праздничное было настроение. Вы не представляете, жить хотелось, такая радость была. Кошти на продуктові набори збирали всією громадою. До соціальної ініціативи долучилися фермери, благодійники і місцеві жителі. Загалом доставили понад 500 пакунків. Ми по максимуму намагаємося зараз допомогти тим, кому зараз найскладніше. У нас перша хвиля пройшла забезпечення такими продуктовими наборами тих, хто безкоштовними продуктовими наборами тих, хто знаходиться в зоні ризику. І ми зараз працюємо над тим, щоб додатково підтримувати вже таких поодиноких наших громадян, про яких на сьогодні нікому подбати. Ми допомогли цей досвід поширити на інші громади. І я можу сказати, що на сьогодні у всіх громадах нашої області організовані такі волонтерські рухи, які допомагають людям похилого віку, яким досить важко пережити і, ну, скажімо, виконати всі умови сьогоднішнього надзвичайної ситуації карантину. Вони допомагають їм як і медикаментами, так і продуктовими наборами. Інформують місцевих жителів, як треба поводитися під час епідемії та як можна замовити потрібні речі онлайн. Працює в селі і місцева гаряча лінія. Сюди телефонують літні люди, замовляють, зокрема, ліки. А односельці, які працюють у місті, доставляють ці замовлення. Ось так, турбуючись один про одного, живе в умовах карантину громада Волоського. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Карантин в Україні можуть скасувати достроково. Усе залежатиме від ситуації з поширенням коронавірусу в країні, зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він висловив надію, що 11 травня, як і планувалося, стане відправною точкою. Проте наступні 5 етапів виходу з карантину не прив'язані до конкретних дат. Якщо кількість хворих буде знижуватися, то другий, третій або четвертий етап можуть початися одночасно, наголосив він. Однак карантин може бути і посилений, якщо захворюваність ростиме.
Режим «усі в масках», вимірювання температури і 10 квадратних метрів на покупця. МОЗ визначило вимоги до роботи ринків, повідомив під час брифінгу керівник відомства Максим Степанов. Продавці мають дотримуватися 3-метрової дистанції, використовувати захисні екрани між собою і покупцями. Крім того, кожні 3 години необхідно проводити дезінфекцію поверхонь і прибирання наприкінці робочого дня. Біля ринку не повинно бути стихійної торгівлі. Міністерство охорони здоров'я розробило постанову, яка передбачає відновлення агропродовольчих ринків. У середу документ буде внесено на розгляд Кабінету міністрів України. Для того, щоб це було безпечно, Міністерство охорони здоров'я та Міністерство економіки розробили чіткий алгоритм санітарного контролю. Сьогодні в Борисполі приземлився спеціальний евакуаційний рейс з Майами. Це пробули 259 громадян, з яких майже половина – українські учні, які за океаном навчалися за американською освітньою програмою. Пасажири літака мали можливість обрати спосіб проходження карантину – обсервацію або самоізоляцію. Після приземлення працівники санітарно-карантинного підрозділу разом із прикордонниками провели температурний скринінг. Підвищення температури та скарг у пасажирів не виявлено. Затримали на гарячому. На Дніпропетровщині чиновник вимагав кругленьку суму за видачу сертифіката якості на захисні маски. Це зафіксували слідчі Криворізького відділення поліції. Керівник філії «Дніпростандарт Метрологія» вимагав у директора фірми-виробника 50 тисяч гривень, аби пришвидшити отримання сертифіката якості. Маски призначалися для медзакладів міста та області. Триває слідство. Майже 200 кілограмів риби, 9 сіток та гумовий човен. У Кривому Розі поліція та рибний патруль упіймали чоловіка на незаконному вилові риби на річці Інгулець. Правопорушник – 38-річний місцевий мешканець, який за допомогою заборонених знарядь виловив понад 500 рибин. Рибальці браконьєру загрожує до 3 років ув'язнення. Наразі на водоймах області нерест, тож вилов риби обмежений. Рибалити можна тільки з берега і вудкою з одним гачком. А що в нів – табу. Заборонені сітки та електролови. На Кам'янському водосховищі обмеження діють до 9 червня, на Каховському – до 19-го. Для поповнення картки тепер потрібен паспорт. З 28 квітня, поповнюючи картку через термінал на понад 5 тисяч гривень, потрібно підтвердити свою особу, повідомляють в НБУ. Зробити це можна або за допомогою картки, або паспорта. Розповсюджується це і на платника, і на одержувача грошей. Термінали до кінця 2020 року планують облаштувати спеціальними пристроями, які будуть сканувати інформацію та ідентифікувати людину. Поки перекази до 5 тисяч гривень можна проводити у звичайних терміналах. Ідентифікація не потрібна для оплати комуналки, податків, штрафів, товарів і послуг, придбаних в інтернеті, зняття коштів з власного рахунку. Обмеження не стосується і готівкових переказів у межах України. Чи потрібна ідентифікація при оплаті з картки на іншу другу картку 10 тисяч гривень? Ні, не потрібна. Перекази між картками, оплата картками в мережі інтернет, в магазинах, в звичайних магазинах не потребує додаткової ідентифікації клієнта. Ви, власники карток, клієнти банків, можете спокійно продовжувати робити всі операції, до яких ви звикли. На Дніпропетровщині триває ремонт найбільш проблемної автомобільної траси регіону – Дніпро-Нікополь. У планах на 2020 рік відремонтувати понад 20 кілометрів шляху, зазначають у Службі автомобільних доріг області. На це з держбюджету виділили понад 300 мільйонів гривень. Ремонтні роботи бачили журналісти відкритого. З висоти пташиного польоту автомобільна траса між Дніпром та Нікополем нагадує шахівницю з ямами та тріщинами. Руйнувалася дорога більш ніж 40 років. За цей час жодного капремонту. Цей шлях вважається найпроблемнішим у Дніпропетровській області. Наразі на Нікопольській трасі кипить робота. Ремонтники працюють на ділянці з 39-го кілометра по 64-й. Демонтують старе дорожнє покриття та фрезерують поверхню. На даний момент відбувається розширення полоси для тормозів. Перед поворотом
село, расширение проезжей части, углубление, укрепление основания. Замена происходит на шлак, на ЧПС, и будет новое асфальтное покрытие. На ділянці працюють 40 фахівців і 15 одиниць техніки. Нове асфальтне покриття укладуть у три шари. Перший буде регенеруючий, кажуть дорожники. Це представляє собою використання старого матеріалу, який ми змельчаємо з допомогою дорожної фрези, а також доповнення потім конструктивного слою з ЧПС і проведення робіт по регенерації, які додається цементна пульпа, і вместе з бітумною емульсією. Вот этот компонент даних матеріалів дає усилення конструктива дорожної одежди. Водії кажуть, не вірять своїм очам. Нарешті до проблемної дороги області в дорожників дійшли руки. Що робити ремонт – це дуже добре, тільки якби вони його робили трошки качественніше і швидше. Ну і не так, щоб як той год, що взяв, розбився швидко і все. Ну це, що вони роблять, це дуже добре. Хоч від Дмитровки до Нікополя, ну можна буде швидше приїхати. Там, де ремонтували, краще. Ну а ще потребує ремонту. І паралельно ремонтувати Криворужське направлення. Поки ми не розгрузимо дорогу на юг через Нікополь, ділов не буде. Далі би ще тільки доділили, до кінця дотягнули, до самого Запорожжя, було б взагалі добре. А так поки. Тут кусочками добре, а далі печально все. Поки що ремонтники оновили 4 кілометри шляху. У планах на 2020 рік ще більш ніж 20. Роботи розпочались у 2018 році, було виконано 1,6 кілометри дороги в зв'язку з обмеженим фінансуванням. У 2019 році було виконано ще 2,8 кілометри і також в зв'язку з обмеженим фінансуванням. На цей рік виділені кошти в повному обсязі на весь цей об'єкт. І тому я думаю, що в цьому році ми цей об'єкт закриємо. Загальна протяжність дороги Дніпро-Нікополь – понад півсотні кілометрів. Її приведуть до ладу повністю. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Вплив на довкілля, майбутнє будівництво аеропорту Дніпропетровщини оцінюють на екологічну безпеку. Під час проєктування необхідно врахувати вплив на повітря, ґрунт, воду, флору та фауну. Потім документ узагальнять та опублікують на сайті Мінекоенерго. Далі пройдуть громадські слухання. Міжнародний аеропорт у Дніпрі планують збудувати на умовах державно-приватного партнерства. Злітно-посадкову смугу заведуть коштом держави, новий термінал – коштом інвестора. Нові зупиночні комплекси, сучасні точки збору, побутових відходів, ремонт пішохідних переходів. У Кам'янському активно благоустроюють місто, а в одному з мікрорайонів розпочали облаштовувати перший у місті майданчик для вигулу та тренування собак. Завершити об'єкт планують до 1 червня. Деталі у наступному сюжеті. У Кам'янському демонтують старі зупинки громадського транспорту та встановлюють нові. Наразі комунальники будують сучасний павільйон «Колеусівський», що на перехресті проспекту Аношкіна та вулиці Горобця. А ще розширюють конструкцію на зупинці Диспетчерська на лівому березі міста. У цьому році ми плануємо встановити 50 нових остановок. Остановки будуть різних типів. Вони будуть встановлюватися як на трамвайних остановках, так і на автобусних остановках. Міняти будемо і в центральній частині міста, і на лівому березі, і на тих вулицях, де на сьогоднішній день вони вже знаходяться в найбільш такому неблагоустроєному віді. Облаштовують і перший в місті майданчик для вигулу собак. Територію зеленої зони захистять парканом, встановлять спеціальне обладнання для тренування тварин. Роботи на об'єкті планують закінчити до 1 червня. За словами міського голови Кам'янського, згодом такі місця з'являться в різних районах. Много собачників у нас, владельців собак. Можна спокійно вигулювати, не боятися, що не на машину і туди. І не будуть недовольних людей, які кричать все время «вигулюйте собаку». Ну, тут можна буде потренувати собачок, можна буде дійсно виставки тут проводити. Займаються комунальні служби і благоустроєм поряд з багатоповерхівками. За муніципальною програмою «Чисте місто» споруджають нові сучасні точки для збору твердих побутових відходів. Сміттєві контейнери встановлять на спеціальні майданчики з високою бетонною огорожею. Кожен із них буде поділений на зони для побутового та негабаритного сміття. В прошлом году мы сделали 70 таких вот закрытых точек, в этом году мы планируем сделать 90. В первую очередь мы делаем в многоэтажной застройке, это левый берег, это Черемушки. В ближайшие пару лет мы хотим весь наш город сделать вот такие вот точки, где будет место и для негабарита, и место для контейнеров, для того, чтобы этот мусор не разлетался и собирался в одном месте. Дбають кам'янські комунальники і про чистоту вулиць, дворів та зелених зон. Зокрема, вони вже привели до ладу колесовідбійний брус на Ювілейному проспекті та
на греблі ГЕС. Зараз фарбують відбійник у районі транспортної розв'язки Вовче Горло та міняють тротуарну плитку на пішохідних переходах через трамвайні колії. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». 65 тисяч квітів планують висадити у Дніпрі цього року. Здебільшого це різнокольорові бегонії, петунії та герань. Сьогодні на Січеславській набережні висаджували яскраво-жовті квіти та гетису. За процесом спостерігала і наша знімальна група. Так, да, густенько посаджено і все. Все, бачите? Все красиво і все гарно. Одразу треба поливати. Звісно, у нас обстоїть бочка. На Січеславській набережні найближчим часом планують висадити 16 тисяч квітів та гетису. У народі їх називають чорнобривцями. Тамара Побігай вже 39 років працює у Зеленбуді. Її руки висаджували квіти, кущі та дерева на багатьох міських клумбах, у парках та скверах. Сьогодні жінка працює на набережні. Поруч з пишними багаторічними кущами барбарису та спіреї садить яскраві квіти та гетису. Дуже багато стало герані і бегонії. Вот. Петунію ми зараз садимо теж. Та раніше ми її садили не дуже петунію. Окрім Січеславської набережної, сьогодні літні квіти висаджують і в інших районах міста. Зокрема, на Соборній площі. Там розквітла сальвія. Її червоні квіти вже є біля пам'ятника генералу Пушкіну. А от на бульварі Слави – біла та рожева бегонія. Проспект Миру уквітчали петуніями. Розпочата взагалі посадка була минулого тижня, а планується до 1 травня вже повністю висадити всі клумби, всі території міста. За словами фахівців, щороку міські клумби засаджують за проєктом. Його узгоджують заздалегідь. Різновиди квітів почасти однакові, а от їхні кольори – різні. Цьогоріч рослини привезли зі Львівської області. Квіти тішитимуть око городян аж до осені, якщо частину їх не розкрадуть. Якщо ми навіть візьмемо цю наш об'єкт, Січеславську набережну, то сьогодні перед початком висаджування квітів озеленювачі проходили територію повністю. Уже були знайдені крадіжки, була знайдена крадіжка петунії і не однієї квітки, герані та гетису. Вже за тиждень місто прикрасять 65 тисяч квітів. Насолодитися їхньою красою сповна можна буде одразу після завершення карантину. Юлія Демченко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Нехай ваша душа квітне так само яскравими кольорами. А я прощаюся з вами до нових зустрічей в ефірі. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить.